Сьогодні о 6 попрощалася з 20-річним Ярославом Бугаєвським. Про його смерть від поранень на сході України стало відомо 12 вересня. Боєць помер у лікарні Дніпра. Траурна церемонія зібрала на Садовому бульварі у 6 рідних, однокласників, вчителів та побратимів загиблого Ярослава. Жизнерадісний, веселий. Життєрадісний, веселий, поганого нічого не можна сказати. Особо плохого про нього нічого не можна сказати. Веселий, надійний, доброзичливий. От. Дуже шкода, що так сталося. Але, мабуть, в цей час він кращий з нас. Дуже співчуваємо мать і братам. Світла йому пам'ять. Зараз, як перед очима, випускний вечір, фонтани тут. І він заводила серед дівчат. Ярослав був борцем по житті. Ярослав був борцем за життя, борцем в спорті. Це один з кращих моїх учнів. Був кандидатом у майстри спорту за айкідо, мав коричневий пояс. Дуже важко говорити. На схід країни Ярослав відправився, будучи студентом Шостинського хіміко-технологічного коледжу. Хлопець служив в одному з підрозділів 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Спочатку була така версія. На сьогодні, наскільки мені відомо, був мінометний обстріл, але це все чутки. Коли буде офіційна інформація, ми про це скажемо. Це має пройти службове розслідування, мають пройти офіційні документи. Важні документи прийти офіційно. Ярослав Бугаєвський за мужність і відвагу при захисті батьківщини був посмертно нагороджений почесним знаком за вірність присязі. Солдата поховали на Лазаревському цвинтарі. З рідних у нього залишились мати і троє братів.